надія. Тому готуємося, потрібно вигравати. Я думаю, ми на це спроможні, так що, як кажуть, буде бій. Команда хороша, досить хороші футболісти, досвідчені і молоді. Тренерський склад досить хороший. Команду, звичайно, вже почали вивчати, тренера вже готують до наступної гри. А за команду, що говорити, будемо налаштовуватись на очки. І ми, звичайно, поважаємо Дніпро, але у нас є свої завдання, ми будемо старатися вирішити їх. Завжди в своїх стінах при підтримці своїх болівальників грати легше, тому ми і на виїзді не збираємося їх розчаровувати. Всі команди в чемпіонаті, як показують, хороший футбол, тому ми до кожного суперника готуємося. Кожен небезпечний момент перехоплює подих. Коли ти всередині гри. Фавбет.